Накипіло. 25 квітня під стінами міськради зібралися на мітинг десятки дніпрян. Мітингарі незадоволені тим, що з січня ціни на квартплату зросли більше, ніж утричі. Люди вважають таке підвищення тарифів абсолютно необґрунтоване. Адже справа не лише у цифрах. Послуги, які вказані у документах, просто не надаються. Тут є такі послуги, як, наприклад, винагорода управителю. Лише з нашого дому, будинку, який налічує 144 квартири, винагороду управителю ми сплачуємо кожного місяця 7744 гривні. Ну, як чоловіку жити, якщо все оплатити, то, що требує власть, от. Человеку ведь ничего не остается. С людьми обращаться, да, назовем ли, с людьми, вот, как с нелюдьми обращаются. На сесії міської ради, яка відбулася того ж дня, також підняли це питання. Заступник міського голови Михайло Лисенко непохитний. У мешканців було 2 роки, щоб самостійно обрати компанію з комунального обслуговування, створити ОСББ або обрати керуючого. Якщо люди не встигли чи не змогли це зробити, міська влада самостійно призначає управлінця. Якщо дніпрян не влаштовують певні комунальні тарифи, вони мають право обрати іншу обслуговуючу компанию. Если кого-то не устраивают тарифы, если кого-то не устраивает качество предоставляемых услуг, пожалуйста, огромный рынок управляющих компаний, будьте любезны, выберите себе управляющую компанию, та, которая вас устроит. Но хотел всем напомнить, обязательно смотрите, чтобы в тарифе управляющей компании были включены текущие ремонты и другие ремонты на содержание вашего дома. То есть в этом случае, если вы заключите договор с любой там управляющей компанией, все капитальные и текущие ремонты должны будут осуществляться за счет этих управляющих компаний.